Вночі та зранку російська армія обстріляла Херсон. Близько 10-ї ранку влучила в одне з підприємств. На робочому місці загинув 55-річний охоронець. Масовано гатили і по житлових кварталах. Постраждала жінка. У місті пошкоджені понад 20 житлових будинків, гаражі, автомобілі та два освітні заклади. Бачите, ось цього попали там. Ночі 3 години пролетіло. За гуртожитком там 2 прильоти було чи 3. І криша на головному корпусі. Також окупанти обстріляли одну з лікарень. На момент атаки там знаходилося 135 пацієнтів та 44 медики. Вони не постраждали. У закладі вибиті вікна та двері. Загалом за добу армія РФ випустила по Херсону 176 снарядів. На Харківщині гатили одразу по 4 громадах. З артилерії та мінометів обстріляли Куп'янськ. Вдарили ракету і по Чугуєво. Загалом 3 цивільних отримали поранення. Понівечені житлові будинки та господарчі споруди. Ворог постійно намагається пробувати позиції наших військових на міць, на витримку. На Куп'янському районі йде у нас фактично лінія фронту. Там тривають запеклі бої цілодобово. Ворог намагається покращити свої позиції, а наше завдання – відсунути його якомога далі. Більше 100 вибухів пролунали на Сумщині, поранені 2 людей. 19 населених пунктів обстріляли в Запорізькій області. Надзвичайники фіксують руйнування. Тим часом на фронті наші бійці дають гідну відсіч. Ворожі атаки відбивають на Авдіївському та Лиманському напрямках. Протягом минулої доби там 29 бойових зіткнень. ЗСУ ліквідували ще 410 окупантів. Знищили 11 танків, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 5 засобів ППО, 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня. А от у Бахмуті за весь час армія РФ втратила 23 тисячі рашистів. Про це розповіли в Раді нацбезпеки та оборони. У нас стабільна тиша, в принципі. Ну, це дає нам змогу працювати в повному режимі, так як ми працювали. От. Ускладнень, як таких, немає. Тобто, в принципі, робота якраз для снайперів те, що треба. У тимчасово окупованому Криму продовжують чинити спротив владі РФ. У Феодосії, Ялті та Симферополі активісти руху «Жовта стрічка» поширюють сотні графіті за добу та ще більше стрічок. Окупаційна влада намагається все швидко замалювати та стерти. Жовтий – це колір свободи та спротиву, а для росіян – колір, який викликає страх та занепокоєння. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу.